Головна мета командно-штабних навчань системи цивільного захисту області – визначити рівень готовності усіх відповідних структур та систем до роботи над ліквідацією надзвичайних ситуацій. Тобто всі можливості, недоліки виправити. Ну, скажу вам по честі, що якось ми так постаралися, щоб не було, що поки грім не гряне, то ми не проснулися. Трішечки серйозно поговорили з кадрами, з виконавцями, щоб були на вістрі, на чеку. За 3 дні навчань на практиці відпрацьовано алгоритм дій з ліквідації наслідків 4 надзвичайних ситуацій. Це пожежі у шкільній котельні та арсеналі боєприпасів, та аварії на нафтоперекачувальній станції та залізниці. Вони дуже важливі для громади, тому що ще раз загострити увагу керівників сільських, селищних, міських рад і взагалі всього активу на те, що ми повинні бути готові до можливих якихось неприємностей. І оці командно-штабні навчання нам показали, що вони необхідні. Злагоджена робота та комунікація між структурами, які відповідають за ліквідацію надзвичайних ситуацій, це запорука успішної боротьби із природними та техногенними катаклізмами. Про результати навчань на Житомирщині говорить Василь Стоїцький. Не гірше, ніж інші області, ніж інші регіони. А вже конкретну оцінку ми сьогодні дамо на розширеній комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, після того, як послухаємо одну доповідь, другу доповідь, і вже буде безумовно кінцева оцінка затверджена керівництвом державної служби, і про це буде доповідь на уряд. Учасники навчань викладались наповну, адже їх вчасна та кваліфікована допомога – це врятоване життя. У всіх 4 випадках, всіх 4 відних спрацювали, вважаю, на високому рівні, професійному. Але незважаючи на наявність всіх необхідних ресурсів для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, люди продовжують гинути через свою безпечність. Палають отакі будинки, де дідусь, бабуся, де сім'я. І потім ми змушені, звичайно, допомагати, куди ж ти дінешся, але навіщо палити себе через свою безпечність?